І тривожне повідомлення ми отримали щойно. За нашою інформацією від розвідників у зоні АТО, у районі Донецького аеропорту і українських позицій у селищі Піски, росіяни застосували касетні боєприпаси, заборонені усіма міжнародними конвенціями. Також зафіксовані 3 постріли балістичною ракетою «Земля-Земля.У», що пробиває навіть бетонні укріпрайони. Якщо ми втратимо лінію оборони в районі Пісків, кажуть військові, аеропорт буде блоковано і сепаратистам відкриється шлях аж до Червоноармійська. Донецький аеропорт ще з травня залишається найгарячішою точкою на фронтовій карті. Терористи обстрілюють його цілодобово. На штурм литовища кидають елітний російський спецназ «Барс», але наші хлопці героїчно тримаються. Дехто з них в аеропорту беззмінно уже 4 місяці, іноді в повному оточенні, без зв'язку із зовнішнім світом. Про героїв, імена яких країна часто дізнається посмертно. Ольга Кашпор. «118-й день в облозі. 118 днів обстрілів та штурмів. Донецький аеропорт тримається. Його тримають. Зараз світла нема, води маса. Ми ще й не спали по очереді. На день по 3 рази обстріли, то і не поспиш, і не оддих. Це розповідь бійця, який недавно вийшов з донецького пекла. А це свіже відео від товаришів, які лишилися там. Так виглядає зараз злітна смуга з висоти запущеного терористами безпілотника. Останній цивільний борт вилетів звідси 25 травня, майже опівночі. Вже за 3 години до аеропорту увірвалися терористи ДНР. Вони вимагали, щоб українські військові, які охороняли повітряні ворота, залишили периметр. Сили АТО відповіли вогнем. Гелікоптери, винищувачі та десантура. Контроль над литовищем повернули вже за півдоби. Це була перша гучна битва у великому місті. Перша майже ідеальна перемога патріотичних сил і перший промовистий вантаж-200, який отримала Росія. З українських військових під час операції ніхто не загинув. Та більшим дивом було вижити після, охороняючи узятий аеропорт, розповідає боєць Руслан. Нас висадили там, та і все. Автомат в зуби і все, будь здоров. Медикаментів таких і не було у нас. Дали по жгуту і бінт, і вата 60-х років. Найважче було перший місяць, каже вояка. Відстрілювалися цілодобово, ще й на голодний шлунок. Хліба не було. Те, що трохи в аеропорту їли, а тоді прислали нам мівіну з боєприпасами, то їли мівіну. Крім мівіни, ще сардини були. Місяць це точно таке нас меню було. Ми були в повному оточенні. Тіла загиблих товаришів зберігали у продуктових холодильниках, поранених оперували на місці. Скільки витягували хлопці самі там в аеропорту. Нам прислали волонтери і медикаменти, нам і уколиці, і все, що необхідно було. А якби не волонтери, то пропали там вже. І от перша посилка йшла в місяць. Ольга, той самий янгол-охоронець, зробила неможливе, налагодила постачання до заблокованого аеропорту. У той час, як бійцям на інших позиціях, волонтери везли смаколики, у захисників Донецького литовища не було найнеобхіднішого. Якщо говорити о приборах наблюдения, які там як воздух просто необхідні, то их ни бинокля, тут не было, вообще ничего. Они просто на открытом пространстве, их все просматривают, и они ничего не могут сделать. Зібрати гроші, купити спорядження було набагато простіше, ніж його передати, згадує Ольга. Как только слышат Донецкий аэропорт, все, не готовы. Человек рисковал жизнью, который передавал. Зараз до аеропорту знову не підступитися. Під обстріл потрапляють навіть машини з продуктами. Скільки життів вже коштував Україні цей стратегічний об'єкт – військова таємниця. Обличчя та імена героїв стають відомі на похоронах. Донецкий аэропорт, который до сих пор находится под нашими силами, был на 90% зависел от Евгения Петровича. Кіровоград прощається зі спецназовцем Євгеном Подолянчуком. Він із товаришами був в аеропорту від квітня, загинув 14 вересня під час так званого перемир'я. Я точно знаю, що в стрелковом бою этого человека никогда бы никто не взял бы. И настолько сыкливой и позорной нации, как российская, я больше не видел, которая просто
если даже захотела вести какую-то оккупационную войну против Украины, не может вести ее спецназом достойно. Все военнослужащие, включая бойцов моей роты, погибли под минометным обстрелом. У день, коли загинув Подолянчук, литовище штурмувала спецура Головного розвідувального управління Росії укупі з важкою артилерією. Аеропорт стояв. За кілька днів знову атака спецназу Омського. Його зупинили на підступах у селище Пєски. Пєски – надважлива позиція українських сил, без якої аеропорт не втримався б так довго. Тут армія і добровольці пліч-опліч. Бракує дуже сильно важкої техніки. В принципі, техніки є, але її мало. Та й, в принципі, не знаю, боєприпаси би побільше. Заради чого ризикують життям хлопці в аеропорту та біля нього? Раніше керівництво АТО планувало використати цей плацдарм для подальшої зачистки Донецька від бойовиків. Відколи у гру вступила регулярна російська армія, розстановка сил змінилася, вважає військовий експерт Дмитро Тимчук. Террористы зря времени не теряют. Мы наблюдаем создание уже эшелонированной системы противовоздушной обороны с помощью российских специалистов. И это означает, что если мы будем пытаться использовать аэродром, скажем так, воздушным путем, то есть для переброски туда каких-то наших подразделений и дальнейших действий в Донецке, то это будет весьма затруднительно, поскольку будет представлять большую опасность. Если дальше все будет продвигаться, происходить именно в таком формате мирного урегулирования, то, конечно же, удержание аэропорта вообще теряет любой смысл. Аеропорт ще можна обміняти на ціле місто Новоазовськ, сподіваються в Міноборони. Повітряні ворота на доступ до моря. Але думати військове керівництво має швидко. Щоб взяти Донецьку фортецю, терористи викотили останній аргумент – самохідний міномет «Тюльпан», який може стріляти і ядерними зарядами. Ольга Кашпор, Яків Носков, Олена Шворак. ТСН Тиждень. 1+1.